Енергетична тривога по всій країні. Зранку понеділка Росія масово атакувала українську критичну інфраструктуру. Ворог випустив 55 ракет. Із літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95 та Ту-160 запускали ракети Х-101 та Х-555 із півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. Ми маємо 13 осіб, які травмовані внаслідок сьогоднішніх атак Російської Федерації. Ну і, звичайно, ми будемо разом з Службою безпеки, з прокуратурою встановлювати ті збитки і фіксувати ті злочини, які були сьогодні скоєні на територію нашої країни. Наша повітряна броня сили ППО знищили 45 з 55 ракет, які летіли над Україною, повідомили в Генштабі. Зокрема, на Хмельниччині уламки збитих калібрів упали в двох районах області. На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, зазначень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована. Пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих. Через атаки росіян низка областей виявилися знеструмленими. Ворог атакував енергетичний об'єкт на Черкащині. У великих містах області, крім електрики, не було й води. Перебої були і зі зв'язком. Четверо людей постраждали. По енергетичних об'єктах росіяни вдарили і на Кіровоградщині. На Вінниччині на цивільні будівлі впала збита ракета. Загиблих та поранених немає. Три ракети загарбників збили захисники неба над Львівщиною. В об'єкт енергетики поцілили росіяни й на Буковині. У Харкові через два прильоти тимчасово зупиняли роботу електротранспорту та метро. Встановився поїзд, потім сообщення було, що два зриви Харкові по інфраструктурі. Які можуть емоції бути? Звісно, возмущення, негодування, ненависть, звісно. Людям треба і на роботу добиратися, і додому добиратися, і кожному по своїм ділам. Це, знаєте, вже ніяких емоцій немає, вони вже задовбали просто. Задовбали і все остальное, але ніхто здаватися не збирається. В «Укренерго» кажуть, нові пошкодження ускладнили ситуацію в енергосистемі. Стабілізаційні графіки відключень, які запровадили раніше, тепер не актуальні. Щоб ліквідувати наслідки аварій, «Обленерго» можуть вимикати світло. Як довго доведеться сидіти без струму, залежатиме від поточної ситуації. Тож українців просять вимкнути зайве і суворо заощаджувати електроенергію. Та своєї мети ворог не досягне, переконують експерти. Тримає відновлення. Капітальні споруди не постраждали, дамби цілі, ключова генераційна частина ціла, тому вже працюють, вже відновлюють. Ще раз, пошкодження важкі, але ми знаємо, що з ними робити. Ми знаємо, як відновлювати систему, ми знаємо, як ремонтами випереджати їхні дії. Да, вони сьогодні розбили і пошкодили достатньо багато цінних об'єктів, і певний час, на жаль, українці будуть без живлення, хтось залишився на кілька годин без води, але ми все це поновимо і все повернеться. Тим часом уламки «Руського міра» вже й до інших країн долітають. Частина російської ракети впала на території Молдови, неподалік прикордонного з Україною села Наславча. У ЗСУ розповіли, українська ППО працювала по цілі, що була у повітряному просторі України. Натомість молдовське Міноборони стверджує, не зафіксувало порушення повітряного простору російською ракетою. Відреагували й у вітчизняному МЗС. Україна постійно говорить про те, що Росія воює не тільки проти України, а й проти Європи. І ракетні атаки проти українських міст несуть пряму загрозу сусіднім державам. Тож нашій державі потрібно більше сучасних систем ППО. Зенітно-ракетний комплекс «Аерістій» сьогодні під час масованого ракетного удару відпрацював зі 100% результатом, повідомив спікер повітряних сил Юрій Гнат. Але, наголошує, таких систем українцям потрібно більше. 44 збито – це дуже гарний результат, тим, беручи до уваги, які засоби ми маємо. Ми маємо лише один «Аерістей» німецький, так, який сьогодні дуже ефективно працює, майже 100% все збиває цілі. І так само на 100% працює ЗСУ на всіх фронтах. –
За останню добу ліквідували ще 620 окупантів, знищили 14 танків, 32 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи ворога. Наші військові назавжди приземлили ще один російський літак, один гелікоптер та один безпілотник. Металобрухтом стали й 8 одиниць автотехніки. А ще Збройні сили міцно тримають вогневий контроль на Луганщині над стратегічною трасою Сватове-Кремінна. Це ускладнює рух особового складу окупантів та їхньої військової техніки. Ця траса під нашим вогневим контролем. Ми вражаємо все, що вони, що там може рухатись. Відповідно, не даємо противнику по ній переміщувати ні особовий склад, ні військову техніку, ні боєприпаси. І відтак там теж точаться бої. Тактика російських терористів незмінна – зробити життя простих цивільних неподалік лінії фронту нестерпним. Бахмут – найгарячіша точка на мапі Донеччини. Російські війська 5 місяців штурмують місто. Через ворожі атаки воно зруйноване вщент. Щодня в Бахмуті гинуть і отримують поранення цивільні. В цій кімнаті спала. Ну, підпригнули. І слышу, стекла, це все рушить. Стекла вилітають, ми ставимо опять. Ну, ми його тільки що вбрали з сином. Там розбито. Четвертий прильот у нас. Поліцейські довозять людям харчі та ліки, а ті дякують і просять бути обачними. Ой, спасибо вам огромне. Нуждались, да? Да, дуже. Спасибо, ребята. До свидания. Бережіть себе. Ми підвеземо. А це кадри теж із Донеччини. Після жорсткого бою прикордонники відбили штурм ворога та захопили. Пили в полон 35-річного контрактника, а заодно поглузували з передового забезпечення так званої другої армії світу. Ти хочеш плен? Подивись у нього в руці. Старий. Покажи рацію. Іди прес. Ганна Рибалка, 5 канал. Росія хоче розмістити нові іранські ракети на північ від України і цілити по усій нашій території. Про це заявили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Позаяк, окупанти вже використали запаси власних іскандерів до критичного рівня. Вирішити цю проблему для держави-терористки має інша держава-терористка – Іран. І попри те, що ЗСУ максимально ефективно відпрацьовують більшість загроз із неба, впоратися з балістичними ракетами буде складно. Ми безумовно, що будемо вживати усіх заходів і засобів захисту від цих ракет. 300 кілометрів одна ракета, інша ракета 700 кілометрів по дальності, має таку дальність ураження. Так, це балістичні ракети. Проти цих ракет можна, ми не маємо проти балістики сьогодні ефективного захисту. Проти підної оборони збивати їх. Ну, теоретично можна, але це фактично дуже важко зробити тими засобами, що в нас сьогодні є на озброєнні. У нас проти засоби протиповітряної, а не протиракетної оборони. За інформацією джерел CNN, загалом Росія замовила 1000 одиниць озброєння з Ірану. Це і нові дрони камікадзе, і балістичні ракети. Попередньо партію можуть доправити до кінця року, але точна дата передачі невідома. А в українській розвідці говорять про нову партію 200 ударних дронів, які доправлять до Росії вже найближчими днями. Серед них не лише вже відомі шахеди, а й більш важкі версії безпілотників камікадзе. Невідомо, скільки саме так званих частково мобілізованих встигли зібрати з усіх куточків так званої федерації. Але на загал у Росії заявляють, буцімто 300-тисячна мобілізація вже завершена. А на передову доправили менше третини, близько 90 тисяч новоспечених загарбників. Оборони вообще-то первоначально вообще гораздо меньшую цифру называла, но потом в конце концов пришли к выводу, что нужна мобилизация 300 тысяч. До свидания. Не до побачення, а прощавайте. Російська часткова мобілізація ненавчених вояк, поставки західної зброї до України і поповнення лав ЗСУ новими воїнами, які пройшли тренування в країнах НАТО, і є тими чинниками, через які добова кількість убитих окупантів останнім часом йде на рахунок від 5000 та вище. Про це в етері 5 каналу говорив представник головного управління розвідки. До України повертаються
наші захисники, які пройшли навчання за кордоном. Тобто українська армія стає все більш ефективною не за рахунок кількості, а власне за рахунок якості, чого ми наразі не спостерігаємо у рашистів. Ну, їх скорочено називають чмобіки, да, частково мобілізовані. Ну, якби так в народі і кажуть, ми слів з пісні не будемо викидати. Чим довше Росія вдаватиме, що здатна перемогти Україну, тим більше втрат зазнає військо загарбників. За минулу добу ліквідовано ще 650 росіян. Також знищено 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи та 15 одиниць автомобільної техніки. Підбито 45 крилатих ракет, 2 безпілотники, 1 літак та 4 гелікоптери. Але гвинтокрилів у ворога менше не лише на фронті. У розвідувальній спільноті «Інформнапалм» деталізували загадковий підрив ударних вертольотів К-52 у Псковській області, що за 600 кілометрів від кордону з Україною. У ніч проти понеділка алігатори вибухнули на території військової бази. В українській розвідці повідомляли про 2 знищених гвинтокрили і ще 2 суттєво пошкоджених. Сьогодні ж у мережі з'явилося відео, на якому невідомі диверсанти без зайвого поспіху встановлюють вибухівку на російську техніку. Кремлівські пропагандисти у традиційній істериці. Нікуди не зникла і традиційна істерія росіян довкола теми так званої брудної бомби. І тепер Москві вказують на її місце не лише зі США, а й по цей бік океану. У Великій Британії нагадали, що саме Росія, а не хтось інший, розкручує ядерну риторику. І саме Росія буде головною винуватицею у разі застосування зброї, яка вже майже 80 років залишається табу для всіх ядерних держав. Жодна інша країна не говорить про використання ядерної зброї. Жодна країна не погрожує Росії чи президенту Путіну. Він повинен чітко розуміти, що для Великої Британії та наших союзників будь-яке використання ядерної зброї докорінно змінить природу цього конфлікту і матиме серйозні наслідки для Росії. Ніщо не змінить нашого переконання, що українці мають право жити в мирі та свободі на своїй землі. Якби Путін мав успіх, кожен тиран мав би сміливість чинити найгірше, і жодна країна не була б у безпеці. Тому ми стоїмо і стоятимемо поруч із нашими українськими друзями, доки не настане саме той день, адже вони неминуче переможуть. Олексій Пасак, «5 канал». Росія обговорювала використання ядерної зброї в Україні. Про це повідомили джерела видання The New York Times. У середині жовтня Вашингтон отримав дані, що вище російське керівництво, щоправда без участі Путіна, обговорювало способи і сценарії застосування тактичного ядерного озброєння. Натомість офіційно США і надалі наголошують, що не бачать ознак того, що Кремль насправді готовий до такого кроку. Не готовий озвучувати прогнози щодо ризикованих рухів ворога і президент України. В інтерв'ю чеським ЗМІ Володимир Зеленський говорив про те, що у діях Росії не варто шукати логіки. І вона завжди діє геть неадекватно. Тож на питання, чи є сенс проводити переговори з країною-агресоркою і дослухатися до її заяв, відповідь досить проста. Від Кремля не треба очікувати слів правди. Вони брешуть. У них це не дипломатія. Вони брешуть. Коли говорять, що хочуть дипломатичним шляхом зупинити війну, вони просто брешуть. Напередодні стверджували, ми готові, але Україна не готова. А потім використали для атаки 54 ракети. То хто ж вони? Божевільні? Хворі? Я не можу зрозуміти, що в їхніх головах. Тож про що розмовляти? Як нам із ними говорити, якщо вони атакують і використовують 54 ракети. Мені здається, вони живуть на іншій планеті. А ось російські окупанти на українській землі живуть зазвичай недовго. Генштаб звітує, ЗСУ не знижують темпів. За минулу добу ліквідовано ще 800 окупантів, знищено ще 16 танків, 24 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи, 4 реактивні системи залпового вогню, систему протиповітряної
оборони і 10 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 23 безпілотники і один російський гелікоптер та один літак. От так виглядає їхній тайфунчик. В общем, згорів вщент. Вигорають дотла і каски, все підряд. У зведенні Генштабу немає інформації про втрати ворожих кораблів. Але є перші супутникові знімки, на яких можна побачити судна біля Севастополя після атаки підводними дронами, яка сталася минулого тижня. Як повідомив осінд-розслідувач Бенджамін Пітте, світлини датовані 1 листопада. На одному фото, ймовірно, флагман Чорноморського флоту «Адмірал Макаров», який спочатку перебуває на буксирі у відкритому морі, а потім уже пришвартований у бухті. Але кремлівське Міноборони воліє не розповідати про власні втрати. Натомість далі говорять про зловісних іноземних найманців та солдатів НАТО, які буцімто заполонили лави ЗСУ. А ось про справжні проблеми, як то бунти у російському війську, знову ані слова. У Чувашії понад сотня щойно мобілізованих росіян вийшли на протест. Вимагали обіцяних грошей. Виплат не отримали, лише лекцію на тему «Грошей немає, але ви тримайтеся». А згодом і візит ОМОНу для більш смиренного настрою. Я з Москви приїхав, свій рідний город. Щоб уйти зі своїми ребятами, тому що родина. В воєнкомат я прийшов, сказав, мені об'яснив воєнком, воєнний комісар, що ви тільки туди, як приїдете, в течение 2-3 днів єдиноразовая виплата буде в розмірі 300 тисяч. Я вам не обіцяла 300 тисяч. Понятне діло, а що ви нам зараз тут розказуєте? То, що нас наїбали просто і все. Короче, розходимося. Чи віддасть Іран свої ракети росіянам? У США досі не мають підтвердження, що ворог отримав чи гарантовано отримає нову партію озброєння. Але певні сигнали є. І в Білому домі нагадують, що застосують усі можливі обмеження, як щодо однієї країни-терористки, так і щодо другої. We are concerned that Russia may also seek to acquire advanced conventional weapons from Iran. Ми занепокоєні тим, що Росія, ймовірно, хоче придбати в Ірану сучасне озброєння, таке як ракети класу «Земля-Земля», які майже, напевно, будуть використані для війни Росії проти України. Як ми казали раніше, усі наші зусилля спрямовані на стримування і протистояння постачанню цих іранських боєприпасів. Ми жорстко застосовуватимемо усі санкції США щодо російської та іранської торгівлі зброєю, щоб допомогти українцям мати те, що їм потрібно, аби захищатися від цих загроз. Поки існує нинішня Росія, загрози не зникнуть. Але передусім, щось змінити всередині Росії мають самі ж росіяни. У Міноборони оприлюднили звернення військовослужбовців ЗСУ до населення країни-агресорки. І нагадали, що шансів померти від удару поліцейського кийка значно менше, ніж від удару «Хаймарс». Забирайтеся з нашої землі. Ми не хочемо вас бачити і вб'ємо вас. Ми не раді незапрошеним гостям. Населення Російської Федерації 146 мільйонів людей, і вони нічого не зробили. Ви розумієте? Вони не зробили нічого. Росіянам я порадив вивчати українську мову. You have nothing to do here. Вам нічого тут робити. Це не ваша земля. Вам немає за що тут помирати. Займіться своєю країною. У вас проблем дуже багато. Ви всі будете відповідати за те, що ви зробили. Кожен, хто нічого не зробив за останні 20 років для того, щоб не було всіх тих війн, які були розв'язані Росією. Повірте мені, ніхто в Україні вас не пробачить і ніколи цього не забуде. Ніколи. Олексій Пасак, П'ятий канал. Да, дійсно, флага нету. Ще не вивішують білих прапорів, але вже запопадливо прибирають ганчірки з триколорами. Жителі тимчасово окупованого Херсону повідомляють, що на будівлі обласної адміністрації, де раніше перебували загарбники, ще з російський прапор. На окремих блокпостах, де раніше завжди стояли окупанти, нині порожньо. Та й самі гауляйтери в етері російських пропагандистських ЗМІ заявляють, що усім треба готуватися до відходу загарбників із правого берега Херсонщини. Скоріше всього,
наши части, наши войска будут уходить на левобережную часть Херсонской области, и те люди, которые не успели перебратися із Херсона, повинні максимально швидко уходити. А ось дехто з окупантів вже нікуди не піде. У голій пристані, що в Херсонській області, у повітря злетіла місцева адміністрація, в якій перебували росіяни. Загарбники твердять, що внаслідок нічного обстрілу ніхто не постраждав. Але цього не скажеш про будівлю, яка суттєво зруйнована. Така сама доля і у понтонної переправи через Дніпро біля Антонівського мосту. Напередодні вона була під точковими ударами. Сьогодні ж на світлинах можна побачити, що саме лишилося від катерів, якими користувалися окупанти. Бавовняний настрій і на Херсонщині, і на Запоріжжі. Вночі у Мелітополі почало розриватися в районі заводу «Рефма», в цехах якого росіяни облаштували собі одну з трьох головних військових баз у місті. Розмістили там казарми, ховали військову техніку та навіть улаштували штаб-квартиру ФСБ. Три верхніх поверхи офісної будівлі майже повністю зруйновані. Ангар, де була основна кількість техніки, більш ніж 80 одиниць військової техніки, майже повністю зруйнований, за словами очевидців. І що є знаковим, те, що уламки від взривів розлетілися на найближчі два квартали, і сьогодні вся нижня частина міста перекрита, і доступу туди у наших мешканців наразі не маємо. Скільки окупантів залишилося під уламками бази? Ці дані уточнюються, але загальні втрати росіян за минулу добу не збавляють раніше заданого темпу. Упродовж вчорашнього дня навічно демобілізовані ще 730 росіян. Також знищено ще 20 ворожих танків, 27 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, одиниця спецтехніки та 9 одиниць автомобільної техніки. Захисниками неба підбито ще 4 безпілотники. За час повномасштабної агресії ворог втратив майже 280 літаків. Тоді, коли за 10 років війни Радянського Союзу в Афганістані було втрачено 118. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Зауважив, що після української перемоги ніхто не згадає вбитих та покалічених російських пілотів. А ця війна лише прискорить руйнацію сучасної Росії. Не дотягнеш, сука, не дотягнеш. Блять, нахуй. Єс! Є! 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 Ця війна для російських льотчиків вже по втратам вдвічі гірша Афганістану. І це знаково. Після нашої перемоги про ці жертви і такаліцтва, крім самих пілотів, ніхто в Росії пам'ятати не буде. Ця так звана спеціальна воєнна операція, крім російського політичного та військового керівництва, не потрібна нікому. І як афганська війна закінчилась ганьбою і стала одною з причин розвалу Радянського Союзу, так і ця війна завершиться ганьбою і стане причиною розвалу Російської Федерації. Що більше часу минає від 24 лютого, то більш разючі риторика і дії Кремля. На план блискавичної демілітаризації України тепер сумне скиглення про накачування країни західним озброєнням. Уже не Київ за три дні, а будь ласка, не стріляйте по наших кораблях. Що далі? Про це у зверненні говорив президент. 252 дні тому Росія вимагала гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Після 8 місяців російської так званої спеціальної операції в Кремлі вимагають гарантії безпеки від України. Це вражаючі зміни. Насправді це показує і те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки ми з вами міцні, коли зберігаємо єдність. Разом ми забезпечимо поразку держави терориста та її покарання за терор і гарантуємо, що вся Україна є і буде вільною. Вільною і на постійному зв'язку, щоб не намагалися робити окупанти. У кулуарах технічної конференції «Веб-саміт» міністр цифрової трансформації України говорив про важливість супутникового інтернету від Starlink. А ще запевнив, що має особисті гарантії від Ілона Маска, керівника компанії SpaceX, що Starlink –
надалі працюватимуть задля перемоги України. Вся критична інфраструктура, медицина, енергетична сфера, державні підприємства і організації працюють завдяки Starlink. Зараз є перепади електроживлення, і Starlink плюс генератори дають можливість бути на зв'язку. Ну, плюс активно використовуються на полі бою для зв'язку з військових, з їх родинами і для інших цілей. Starlink, зараз ми використовуємо приблизно 20 тисяч Starlink в Україні, всі вони працюють. Немає з цим жодних проблем, і як ви чули публічно, і Ілон Маск особисто мені про це говорив, що він буде підтримувати Україну в будь-якому випадку. Десь Starlink від Ілона Маска, а десь фронтові стандарти харчування так званої другої армії світу. І невимушені коментарі наших захисників. Що саме вони думають про консерви російських окупантів? Срок годності до 24-го года. Це просто п***ць. Оце вони їдять. Як би так сказати, що ми їх стріляємо, б***ць, половину. І вони дохнуть, сука, від своєї їжі, дебіли. Ну отак Путін годує своїх, охуєнних солдат. Воно, гриби, плесінь. Оце вже, ну це, пиздец повний. Олексій Пасак, П'ятий канал. Херсонська депортація. Окупанти вигадують будь-які способи, щоб вивести цивільне населення з міста. Місцевий гауляйтер навіть оприлюднив відео, в якому повідомив, що в місті Херсоні об'явлен комендантський час, який буде длитися 24 часа круглосуточно. Утім, за кілька хвилин це звернення щезло, а лишилося інше, в якому жителів знову наполегливо закликають виїжджати з правобережжя. Про те, що Росія хоче фактично примусово вивести херсонців, сьогодні говорив і Путін. Але не лише про це. У день так званого народного єдинства Росії кремлівський карлик міркував про мету і завдання власної диктатури. І символічно обмовився про справжню суть російської держави. Столкновення з неонацистським режимом Росії, столкновення Росії з цим визникшим на території України неонацистським режимом було неизбежним. Сучасний президент-нацист розмірковує про вигаданий ним самим український нацизм, а колишній президентозамінник Медведєв, вочевидь, приймає важчі препарати. На честь свята країни-агресорки заявив, що мета росіян, цитата, «зупинити верховного володаря пекла, будь-то сатана чи Люцифер», а ще говорив, що Москва нікому не віддасть своєї священної землі. «Чужого нам не треба, а ось свої території Україна обов'язково поверне». Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував заяву окупантів про ймовірну втечу з Херсону. Наголосив, що розглядає це як складову інформаційно-психологічної операції і покладається не на заяви росіян, а на дані української розвідки. А всі планові чи екстрені відходи ворога будуть ініційовані саме нашими збройними силами. Їх звичка до актів доброї волі нам з вами давно вже відомо. Так був акт доброї волі, коли вони звільнили територію Київської області, потім Сумської та Чернігівської, завдяки рішучим діям сектору безпеки і оборони. Потім був острів Зміїний, ще один акт доброї волі. Тому, звісно, я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра, в сторону якраз в районі міста Херсон і Херсонської області. Але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших збройних сил. Потенціал України буде і надалі підтриманий світовими країнами-лідерами. Про створення координаційного механізму допомоги заявили за підсумками дводенного саміту країн Великої Сімки. Міністри закордонних справ G7 говорили про модернізацію України і про Путіна, заяви і закиди якого лише підтверджують втрати окупантів на полі бою. Від Володимира Путіна лунає дедалі обурливіший звинувачення
звинувачення. Вони створені для одного – відволікати увагу від його невдач на полі бою. Українці неймовірно ефективно захищають свою батьківщину за підтримки міжнародної спільноти. Це, звичайно, погана новина для Володимира Путіна. Він хотів би, щоб міжнародна спільнота говорила про щось інше. Але ми не відволікатимемося. І послання від G7 полягає в тому, що ми продовжуємо підтримувати українців, які захищають свою батьківщину. І подбаємо про те, щоб перебої з постачанням продовольства у світі були усунені, щоб люди з бідних держав не зазнавали тиску через вторгнення Росії в Україну. Тиск російського вторгнення припиниться, коли на нашій території сконають усі непрохані загарбники. За минулу добу ворожому війську не дорахувалися ще 840 окупантів, також знищено ще 16 російських танків, 28 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 3 системи протиповітряної оборони та 12 одиниць автомобільної техніки. Захисниками неба підбито ще 8 безпілотників. Хоча після стрімкої деокупації частини Харківщини увага українців прикута до інших напрямків. Саме тут досі точаться гарячі бої. На межі Харківської та Луганської областей збройні сили нищать росіян, ефективно використовуючи радянські зразки РСЗВ. І кажуть, що були готові до цього усі 8 років війни. Задача – знищити ворога. Приходять завдані цілі, ми накриваємо завдані цілі, та й все, вся задача. Звісно, що ні, якби страшно було, то б не було. Не були б тут. Продвигаємося, витисняємо ворога з наших територій. Це вже є прямий доказ, що у нас злагодження є і на навики. Вже 8 років воюємо, як не є. Налаштовані виїхати, виконати бойове завдання і приїхати назад, щоб всі з цілим розрахунком, щоб все було добре. А та техніка ворога, яка вціліла після зустрічі з нашими армійцями, рушає з передової на ремонт. В одному з ангарів на Харківському напрямку лагодять, перевіряють і відправляють наново у бій БТРи, БМП і танки. Є й українська броня, яку ворогу вдалося поцілити під час запеклих боїв. Місце ремонту час від часу змінюють, адже диверсійна робота окупантів у тилу нікуди не зникла. Змінюється, тому що ми розуміємо, є колаборанти, люди, які піддивляються, лізять, дивляться, тому періодично, раз в 2-3 місяці ми міняємо місце. В даному місці проводиться відновлення технічного стану техніки, яка знаходиться на балансі військової та частини, та яка затрофейна під час ведення бойових дій. Ми забираємо трофейну техніку, а ворог шукає трофеї посеред вкрадених пральних машин та унітазів. Цивілізаційна прірва між нами та окупантами в усьому. І навіть у тому, чим харчуються українські бійці. Обращаюсь к росіянам, пане Росії, інакше я не вмію. Як ви збираєтесь могти? Побідіть солдат, яких кормять нутелою зі згущенкою. Олексій Пасак, 5 канал. Український привіт для російського панцера. Зенітний ракетний гарматний комплекс окупантів погано заховався і поплатився. Наші збройні сили діяли хутко і влучно. Був панцер і не стало його. Танк із гвинтами – ще одна гордість російської оборонки. Окупанти так вихваляли свої К-52, гордо називали їх алігаторами. Але не допомагає ані броня, ані благословення кремлівських попів. Гвинтокрили падають гучно, кажуть українські військові. Лише напередодні наші знищили 2 таких вертольоти. Це не кадри з американського бойовика, це українська Луганщина. Затища на фронті немає, особливо на Східному. Збройні сили не припиняють наступати на ворога. Росіяни пручаються, але невдало. Зо пів кілометра щодень наші військові просуваються на Луганщині, але визволення жодного населеного пункту не дається легко. Ворог устиг підготуватися. Вони встигли позариватись, їм підвозять дуже багато тих свіжомобілізованих. Так, це не військові в прямому сенсі цього слова. Вони погано підготовлені, але все одно. Навіть якщо в їх руках застаріла зброя, вона все одно стріляє.
стріляє і вбиває. Хитро діяти намагаються росіяни на півдні України, але виходить неоковирно. Вдають, що буцімто облишають Херсон. Насправді ж на валізах лише елітні підрозділи. Натомість іншим московицьким горе-воякам утікати зась. Ми розуміємо, що вони намагаються створити ефект, що їх нема, для того, щоб заманити захід сил оборони в певні населені пункти, а населений пункт – це завжди складні вуличні бої. Тому ми знаємо, бачимо і передбачаємо той розвиток подій, які вони намагаються нам нав'язати. З порожніми руками російська військова еліта не їде. Москалі переводять мародерство на новий рівень. Розграбували Херсонський художній музей. Безцінну колекцію старожитностей повезли до окупованого Криму. Але цілком ймовірно, що це не кінцевий пункт призначення українських артефактів. Керувала так званою евакуацією псевдодиректорка Наталя Десятова, яку херсонці можуть знати як співачку з кафе «Театральне». Це про рівень фаховості. На жаль, допомагали їй і деякі співробітники музею, які погодилися працювати на росіян. На думку чинної директорки музею Аліни Доценко, в Криму приймають колекцію Херсонського художнього музею теж колишні її підлеглі – Наталя Кольцова та Інна Буренко, які завчасно евакуювали. Евакуацію унітазів поки що підтвердити не можемо. Колаборантам приготуватися. Росія своїх кидає, причому залюбки. На Харківщині затримали колишню поліцейську. Вона працювала з окупантами. Віддала їм свою табельну зброю. Від московитів отримувала зарплату. А коли збройні сили пішли у контрнаступ, евакуювати зрадницю росіяни не захотіли. Ще одна колаборантка сяде на 7 років. На Житомирщині зрадниця зливала окупантам інформацію про розташування сил оборони. Для конспірації домогосподарка з Житомирщини отримала позивний «Побєда». Перемога на фронті загарбникам не світить, тому й зривається на цивільних. Росія знову атакувала українські міста. Вночі запускали іранські дрони «Камікадзе». Рясно поливали боєприпасами Дніпропетровщину. Нікополь знову був у вогні. До початку війни в мене було чудове життя. Я тренер з тайського боксу. Українські міста і села відбудуємо, а росіян розплата не у мене, переконаний прикордонник Віталій. Воїн несе службу на фронті з початку Великої війни. Виховував чемпіонів, а тепер боронить країну. Ці вибухи, руйнування, гвалтування і все це жахіття, яке ми бачили від цих свинособак, там, де вони окупували територію, щоб це все не прийшло до мене додому. У мене є бажання проїхатися по містам, які були під окупацією, подивитися, що вони наробили, і тоді проїхатися через декілька років, коли вже країна відбудується і там буде Нью-Йорк-Сіті. Сергій Барбо, 5 канал.